На Черкащині вперше з початку повномасштабного вторгнення людям дозволили відвідувати ліс. Щоправда, лише у чітко визначений період і на конкретній ділянці Національного природного парку «Холодний Яр». Зараз там розквітає унікальний для центральної частини України підсніжник складчастий. Сезон прогулянок у парку розпочинається сьогодні. Біля адмінбудівлі природнього парку «Холодний Яр» – гомін. Зі справжнім весняним теплом у лісі почали квітнути червонокнижні підсніжники. І студенти-біологи Черкаського національного університету приїхали їх охороняти від браконьєрів. Таке роблять уже 20 років поспіль, розповідає викладач Максим Гаврилюк. Але після того, як «Холодний Яр» отримав статус національного парку, пильнувати стало легше. З цього року я вже відчуваю, що не ми тут головні, а існує співробітники Національного природного парку, які взяли відповідно до своїх основних повноважень функцію охорони підсніжника. І тому ми справжні волонтери, яких долучають лише до охорони. Підсніжників сховані від людського ока у глибині продавнього лісу. Дістатися туди можна тільки пішки. Пересуватись на авто тут суворо заборонено. Поки студенти дістаються точки чергування, працівники парку беруться за підготовчі роботи. Після дворічної заборони відвідувати ліси, гостям цього року таки дозволили помилуватись ніжними квітами. Зараз тут готують альтанки, розчищають від завалів стежки до галявин. Директор парку впевнений, відвідувачів буде безліч. Визначений маршрут дозволений для відвідування. І однозначно ми його підготували для того, щоб можна було спокійно проїхати, якщо будуть люди з обмеженими можливостями, там на колясці. Саме цією галявиною найближчою до дороги дирекція парку вже дозволила проводити екскурсії. Тут червонокнижні підсніжники тільки починають розростатись. І немає загрози, що їх витопчуть. Оце буде серйоз. Оце? Оце, так. Да. Студенти не можуть намилуватися красою. Олександра тут вперше. Каже, для неї це не тільки громадянський обов'язок оберігати первоцвіти, а й частина навчання. Дівчина – майбутній біолог. Як для біологів, екологів, це дуже чудово, що є така можливість взагалі. Ну і, звісно, дізнатися більше трохи про підсніжники. Ці рослини унікальні для Центральної України. Ареал існування підсніжника складчастого – це Кримські гори. У 90-х роках популяцію холодноярських підсніжників ледь не винищили браконьєри. Але завдяки щорічній охороні первоцвітів вони непогано розрослись. Звісно, є такі ділянки, яких ми ще не знаємо. В наявності тих таких великих ділянок 8. Десь ми так приблизно рахували більше 60 гектарів загальна площа цих ділянок. Але ці ділянки для відвідувачів поки не відкриватимуть, розповідає директор парку. Спершу там потрібно обладнати рекреаційні зони, щоб відвідувачі могли ходити, не нашкодивши рослинам. Подорожі до Холодного Яру на первоцвіти є і своя ложка дьогтю. Називається вона дороги, які ніхто ніколи тут, на жаль, не ремонтував. Ось, а після зими вони взагалі геть посходили. Тож, плануючи свій візит до Національного парку, враховуйте і такі обставини. З Черкащини Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.